Андрій Фуденський показує знімок майже сторічної давнини. На ньому українці, які прийшли на зустріч із тодішнім президентом Вороном Гардінгом. Прийшли, щоб заохочувати, щоб Америка підтримувала Україну. 1922 році. Багато з них є священники, є між ними адвокати, є між ними підприємці. Від фото перших лобістів України у США до агіток політиків українського походження – все зібрано на тематичній виставці. Кого хочете вислати на переговори з Хрущовим? Ніксона чи демократа Гамфрі, який кілішок там стукає з Хрущовим? Це є дуже тенденційне, очевидно. Але ефективне. Так республіканська партія у 60-х боролась за голоси українців. Нині часи не ті, каже Тарас Шмагала. Ось він на фото із президентом Ніксоном. Свого часу працював у кампанії тоді ще кандидата у комітеті з питань етнічних груп. Я особисто маю питання до того, що нині роблять республіканці. Я не знаю, чи їхній кандидат і вони самі будуть активно співпрацювати з етнічними групами. Демонструючи одна за одною старі агітки, пан Фуденський жартома припускає, як цієї кампанії могли б звучати заклики до українців від республіканського кандидата. Вас ми не будемо депортувати, лише мексиканців. Від змінної виставки до сокровенного архівів. Це тут є газети. Музей заснував 1952-го Леонід Бачинський. В основу лягли приватні колекції самого мецената і його брата Огена. Вони знали дипломатів, науковців по цілім світі. Вони спілкувалися, зібрали величезну збірку періодики і книжок, очевидно, включно з бібліотеками цих дипломатів. Які от такі як Осип Майданюк, який був першим секретарем українського посольства в Штокгольмі. Нині у музеї зібрана унікальна колекція: книжки, документи та головне діаспорна періодика з усього світу. Бразилії, Куритіба, Дел Ріо, Тексас, з Аргентини. Це є двотижневик з міста Цінгтао в Китаю з 1937 року. Рік за роком українці звідусіль відсилали у Клівленд на зберігання рідкісні видання. Тут зберігається архів програм «Вікно в Америку». Відтак, тут задокументовано ледь не усю історію українців за кордоном. І такі самі питання питали ще тоді, що питаючи тепер, якої нам треба самостійної України. Про музей, розповідає пан Фуденський, почали говорити, коли Україна здобула незалежність. Друга хвиля популярності прийшла нещодавно із Майданом. Україну то утотожнювали переважно з писанками, шароварами, варениками, вишивками, що є, ми гордимося тим. Але Україна має дуже цікаву, барвисту, трагічну історію. То Майдан то спричинив до того, що люди і відвідували, і дзвонили, і питалися. Український музей стоїть у дуже етнічно різноманітному районі Клівленда. І місцеві люблять говорити, що це не лише музей України, а музей усієї іммігрантської культури, яка лежить в основі Сполучених Штатів. Там була є колишня польська церква, а поляки то більшість звідси виїхали. І тепер це корейська церква, бо приїхали корейські іммігранти. Так само то бувша українська православна церква, то тепер це іспанська, мексиканська церква, тому що це нова хвиля іммігрантів. Михайсь народився у США. Надія емігрувала з родиною 2001-го. Вони – нова хвиля українців, які займаються справами музею. Я коли приїхала як іммігрант, по суті, сім'єю сюди, 2001 році, ми просто не усвідомили, наскільки нам легко це вдалося. Коли пам'ятаєш історії тих людей, які втікали з України, і наскільки це для них було важко. Тобто вони буквально вибігали з дому, якщо не голі босі, то просто з одною сумкою, і вони просто шукали нове життя. Нині музей займає дві будівлі у районі Тремонт. Усі культурні скарби – у старій садибі. Архів книжок і періодики – у блискучій новій. А незабаром музей планує розширюватись, додавати майстерню. Не відкидають також ідею нашої знімальної групи – відкрити кав'ярню. Адже тутешню місцину нещодавно облюбували клівлендські гіпстери. А у них культурне різноманіття завжди у тренді. Із Клівленда, штату Огайо, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.